Ще одна добра справа до 20-ї річниці незалежності України. За підтримки влади жителі села Плебанівка Теребовлянського району навели лад у бібліотеці. Виграли конкурс, оголошений програмою «Бібліоміст», і тепер користуються всіма можливостями всесвітньої павутини. Подякувати бібліотекарям від імені голови обласної державної адміністрації приїхав його заступник Петро Гоч. Докладніше у сюжеті. У Плебанівській бібліотеці 710 читачів, 90 з яких – діти. Бібліотечний фонд – понад 7 тисяч екземплярів. Та не завжди школярі можуть відшукати потрібну інформацію. Моя тетя говорить, що цю програму, яку ми проходимо зараз в 6 класі, то вона проходила в 8. Тому трошки важкувато нам самостійно шукати ту інформацію в книжках. У школі задають багато тепер чого нового, і приходиться трохи сидіти в інтернеті, щоб це дізнаватися. А чи в багатьох учнів вашого класу є вдома інтернет? Ну, майже у всіх. А ті діти, в кого немає інтернету, тепер можуть приходити до нас в бібліотеку? Один із пунктів у програмі надання нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету директора Плебанівської бібліотеки – безкоштовне навчання дітей з неблагополучних і кризових сімей. Бібліотека виграла конкурс. Програма «Бібліоміст» для всіх жителів України, які приймають участь у цьому конкурсі, дає дуже надзвичайно великі можливості, тому що люди зможуть спілкуватися по скайпу, можуть написати одні одним електронні листи, шукати нових друзів, тому що інтернет відкриває вікно у світ. І змінилося дуже багато, тому що зараз, відколи завезли техніку, в бібліотеці є дуже багато нових читачів записалося. Доступ до інтернету отримали усі – і діти, і пенсіонери. Та інтернет-залежність їм не загрожує. Найбільша фішка цього проєкту, що на протязі 3 років користування інтернетом буде безкоштовним, необмежений доступ, можливість не така необмежена всім. Є правила користування інтернетом, які передбачають максимум користувати користувачу сидіти за комп'ютером годину. На початку літа програма «Бібліоміст» підтримувала 200 українських бібліотек. Відкриття інтернет-центру у селі Плебанівка розпочало 2-ю чергу. За дійством у режимі відеоконференції спостерігали працівники Миколаївської бібліотеки. Невдовзі там також відкриють інтернет-центр. Загалом протягом найближчих 2 місяців в Україні 730 бібліотек отримують нову комп'ютерну техніку. Заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Петро Гоч висловив сподівання, що програма «Бібліоміст» за підтримки влади і громади активно діятиме на теренах краю. Самое главное – это право человека к информации. Вот это вот право везде будет в Украине, и здесь, в селе, и в городе, и дети, и пенсионеры. То есть люди разного возраста, разного интереса смогут получить информацию, которая им необходима. А самое главное, что библиотека – это центр культуры, это центр души народа. И это очень важно. До 2013 року програмою «Бібліоміст» планують охопити понад 1600 бібліотек.